Ну, але як ти сама сюди в Польщу приїхала? На Ізі. До речі, де дитина народилась? У нього просто є місце народження Польщі. Були якісь проблеми взагалі коли-небудь при в'їзді в Польщу? Дитина тут причому 7-місячна, тобто взагалі. Привіт, друзі! Сьогодні я в гостях у Насті, і Настя сьогодні нам розповість, як вона потрапила до Польщі. Привіт, Настя! Привіт! Скажи, будь ласка, як ти взагалі потрапила до Польщі, і хто тебе надумав, щоб ти сюди поїхала? Я тут розпочала своє навчання в вищій школі інформатики і зарządзання в Рzeszowie. По знайомству, по тому, що мої знайомі вчилися тут, я сюди потрапила на навчання. Тобто вони так, перші приїхали? Так, вони були старші від мене і сказали, давай, їжджай до нас, будемо пробувати разом. В принципі, я здавала зовнішності в Україні, бо я переживала, можливо, я сюди не попаду, але, в принципі, всі сюди попадають і важко сюди не попасти до навчання. І так я розпочала в 2013 році. Скільки тобі на той момент було років? 17. 17 років. Тобто план роботи ти не розглядала на той момент, тільки Польща і навчання? Ні, Польща, навчання, батьки сказали, вчися, вчися. Куди поступати, теж сильно ніхто не вибирав, бо відкрила книжечку, пам'ятаю, з мамою, ну куди, давай, то, ну давай, нехай буде економіка. Ну і закінчила я перший бакалавр, то торгівлі-маркетинг, а на магістратуру поступала теж так, аби було, на логістику. Головне, що закінчити, бо батьки хотіли, щоб я закінчила вищу освіту. Тобто на той момент ти не думала, чим ти будеш взагалі займатися, просто для галочки? Ні, просто для галочки, аби було. Польська освіта, європейське навчання і... Як тобі давалася мова, коли ти вже сюди приїхала? Важко. Перші, важко, от такі перші дні. Перші півроку я не розмовляла, у мене була дзінькує і цесть. Це все, що було, не дивлячись на те, що ми мали польські курси, але було так. Вивчила я мову, коли поїхала в Америку. І, на диво, вивчила польську мову, а не англійську, бо працювала на поляків. Ну і, відповідно, там більше підтягнулося мені польське і російське, бо працювала з молдаванами, з русскими і так далі. Тобто англійську я тоді не вивчила, але тоді я підтягнула польську і вже приїхала на другий курс сюди, вже така з високим рівнем польської мови. Ну, але як ти сама сюди в Польщу приїхала? Тобі хтось допоміг, бо 17 років, тебе хтось мусив супроводжувати, я так думаю, і знайти тобі тут житло. От як ти самостійно знайшла житло, не знавши мови, і твої батьки, я думаю, не знали? Так, в нас в місті дуже багато є центрів рекрутаційних. У нас в місті була така, такий центр є, що який відправляв... Колись воно називалося... У Львові, здається, Фортуна, якщо я не помиляюся. А в нас в місті, в школі, директорка займалася рекрутацією цих дітей в Польщу. І, відповідно, від неї вже пару учнів їхало колись. З нашого міста там було на той момент, може, людей 10 вже були перед. Ще 5 разом зі мною приїхали, яких я знала особисто, тому що на той момент потік був дуже великий українців сюди. В моєму році поступило близько 600 людей. Якщо на даний момент приїжджає буквально 70. Це був дуже великий потік. І наші знайомі тоді зняли великий будинок на Залещу. Величезний був будинок, на багато кімнат різних. І, відповідно, я знала, куди я їду. Я знала, як я сюди їду, чим я буду тут займатися, як будуть виглядати курси з польської мови. І от все тому, що вони тут вже були, мені було набагато легше. Вони розповідали, як добратися кудись, як не добиратися, де можна схалтурити, де не можна схалтурити, як купити той білет в автобусі. Ну і такі всякі речі підставові. Скільки років ти навчалася? В сумі 3 роки бакалавру і 2 роки магістратури. Але магістратуру я брала ще один рік повторки, бо мені не далося обернутися з першого разу. В принципі, може, я не сильно хотіла, бо все-таки рік мені дав року студентства і якісь там привілеї, ні, там безкоштовний там проїзд в автобусі. Але в тебе денне навчання було тільки? Денне. Тобто від понеділку до п'ятниці по кілька годин? Ну, вернемося до того, що я не вчилася в університеті, в політехніці, це була вища школа, це такий приватний заклад, де навчання, в принципі, було 3-2 рази в тиждень, з 11, наприклад, там, до 5, а можливо, з 9 до 1, тобто це було дуже все на ізі, ілюжно, ні? Бо мама знайомої, теж дочка поступала в мій час в медичний університет у Львові, і у коли Львові. Вона дзвонила і казала, боже, мама, мені так важко, я там з 8 ранку до 5 сижу в університеті, то мама мені дзвонила в 11 і казала, що ти там? А я кажу, ой, тільки проснулася, зараз малююся, збираюся на пари. Тобто для моїх батьків, в принципі, було незрозуміло, чому не за такі великі гроші. Ну, скажімо так, там платити на той момент було приблизно $150 в місяць. Для України це не так мало. Я ходила на університет 2 рази в тиждень, ні? 3 рази. І вони не розуміли взагалі, як це виглядає. Ну, але тим не менш, я здобула 2 вищі освіти, і всі лишилися задоволені. Працюєш по спеціальності? Ні.
Плануєш працювати по спеціальності? Напевно, ще ні. Допомогло тобі це навчання, яке ти здобула в Польщі? От освіта, яку ти здобула в Польщі, вона тобі допомагає в житті? Я рахую так, що вища освіта в будь-якій сфері, в якій би ти не навчався, в якій ти працюєш або не працюєш, завжди тобі знадобиться в житті, як для твого, повім по-польську, пожамуня, пожамужича. Багато речей, які тебе університет вчить для твого розвитку, загального розвитку, наприклад, навіть і фінанси, рахунковий, в принципі, вони мені на даний момент не сильно знадобляються, але я розумію, що таке по ДБ, чи це таке по кредичі. Був в мене предмет проведення діяльності господарчого, був викладач досить такий прискіпливий, ми його всі не любили, але це єдиний один викладач, від якого я знаю, як проводять діяльність господарчу, як і соуспуки, КРС, всякі отакі речі, які, в принципі, на даний момент мені потрібні. Тобто але в загальному про бізнес, і не лише навіть бізнес, але якісь взагалі для загального розвитку речі, я для себе здобула. І я рахую, що все-таки університет, який би він не був, нехай саме якийсь звичайний, навіть в Україні, в якомусь маленькому містечку, там, припустимо, візьмемо менші, наприклад, там не Київ, Львів, а там Луцьк, чи якісь там їдуть Чернівці кудись вчитися, це все рівно речі потрібні для людей. Нема такого, що ай, батьки мені дадуть, я і так свій бізнес відкрию. Якщо ти не маєш вищої освіти, на жаль, все-таки люди трошки на іншому пожамі. Це моя особиста думка. Це твоя особиста думка. Скажи, будь ласка, ти брала коли-небудь кредити в Польщі? Бо я думаю, що ти вже тривалий період, 8 років в Польщі, маєш карту побиту, напевно. Ну і кредит дають тим людям, які мають карту побиту. Але не завжди. Ти брала коли-небудь кредит? Ні, я особисто не брала кредит. Ми з чоловіком лише попробували, взяли кредит на робот-пилосос. На той момент пилосос коштував 900 злотих, ми виплатили за нього 1600. Тобто, в принципі, такий кредит мені не сильно сподобався. І, можливо, якщо ми будемо брати кредит, це буде кредит на житло. І, ну, це максимум, в принципі, а якісь такі кредити брати, аби юзати гроші, ну, то ні. Я в шоці. А чому так сталося? Що ви не дочитали договір, як він виглядає? Ні, він поїхав, взяв, підписав там, тобто, є зв'язок з банком, ні, від того медіаекспорту, де ми брали, чи медіамаркеті брав, якийсь був Аліор банк, якщо не помиляюся, і там рати був, той підписав, та й все, приїхав додому, де мені ті листочки, ми рахуємо, скільки вийде в сумі, а в сумі там майже половина. Ну і ладно, ми заплатили, в принципі, навіть ми швидше доплатили його, і все рівно, яка рата була, тобто вона не знялася, так, рата менше. Так, це є такі умови банку в Польщі, на жаль, це не обійдеш. Так. Ну і добре, от ти навчаєшся, не брала кредити. Де ти гроші брала? Ти працювала в Польщі, можливо, підробляла. Ну, якось ти 4 дні мусила ще, окрім навчання, десь перебувати. Батьки. Все батьки. Все батьки мені допомагали, так. Я в шоці. А хлопець тобі не допомагав якийсь? Можливо, знайшла тут поляка на перший час? Ні. Ні. Я зустрічалася на той момент, коли сюди приїхала з хлопцем, але наші шляхи розійшлися. В принципі, він теж був студентом, тому на якусь там фінансову допомогу я не могла розраховувати. І так, з кимось там зустрічалася, але знову ж таки це не було з вигоди, це ми просто зустрічалися. Молодь. Так, молодь. Звичайні студентські роки, але так, щоб хтось мене спонсорував, ну, такого не було. Ну і зараз ти маєш уже чоловіка, так? Так, маю чоловіка і дитину. Супер. І ви всі перебуваєте зараз на картах, так? Так, і дитина на підставі також. Чоловіка, так. Ну, а на даний момент чим ти займаєшся? На даний момент я майстер манікюру, так зване в Польщі, мені не дуже слово подобається, але я вже з нього привикла, косметичка. Ні? Косметичка. Косметичка. Тобто ти робиш педикюр, манікюр, я в цьому не сильно розбираюся. Так, педикюр і манікюр. Брови, вії, депіляції, це, я рахую, це інакша сфера, і нею повинні люди займатися, які більше в тому спеціалізуються, я займаюся манікюром, педикюром. А в Україні ти займалася цим? Ні. Не займалася? Ні. Тобто всьому ти навчилася в Польщі? Курси я проходила всі в Україні, але почала свою діяльність в Польщі. Всі в Україні проходила? Так. А чому так? Ну, не будемо укривати того, що сфера краси і всього в Україні, і навіть в Росії, в Казахстані, більш в тих країнах, більше розвинута, на жаль, ніж тут і в Європі. Така правда, і з цим згоджуються навіть часами косметички полки. Так є. Не плануєш відкрити мережу таких салонів, наприклад, які будуть надавати такі послуги? І особливо там українці будуть всі працювати. Можливо, це в далекій перспективі. Наразі ні, тому що наразі на першому плані в мене дитина, яка, в принципі, потребує моєї уваги, мого часу. І взагалі, я представлю на даний момент на перше місце сім'ю, зокрема, теж дитину, а на друге місце вже свою роботу, яка, в принципі, приносить мені дохід. Угу. В принципі, я на ній релаксую, тому що я не мамка в декреті, яка колише той возик, ні. Але наразі так, як я.
Добре. Чоловік, тобто, тобі допомагає також? Чоловік так допомагає. Чоловік допомагав, коли момент, коли люди виходять в декрет. Я не була в декреті, я весь час працювала. Чоловік допомагав сидіти з дитиною. Ну, в принципі, це його обов'язок, але, скажімо так, ми старалися комбінувати, тому що розуміємо, що ми тут не маємо ні бабусів, ні дідусів, няні. Це були такі допомоги просто, але тримати на постійній основі няні ми не заробляємо мільйони, на жаль, так є. І так, чоловік допомагає і морально, і фізично, і часом фінансово. Ну, як вдається, добре. Ну, але от... Я дивлюся, ви проживаєте в непоганій квартирі, і вона коштує, я думаю, точно десь біля 2000 злотих. Ну, ви мусите щось заробляти, і плюс, я думаю, йде на отримання дитини немалі кошти. Думаю, що у вас і машина є, автомобіль, тобто так. Ну, як вам це все вдається? Кожного місяця встигати це все, покривати ці всі виплати? Можливо, вам Польща надає якусь фінансову допомогу, не знаю, через те, що у вас... Дитина є, так? До речі, де дитина народилась? Дитина народилася в Польщі, але дитина є громадянином України. Тому що ми двоє громадянини України. Так. Громадяни. Правильно, громадяни України. України. Дитина, відповідно, набула теж українського громадянства. На тому крапка. Ніяких привілегій вона не може мати. Хіба, можливо, якщо ми вернемося в Україну і до сих пір буде діяти той закон карти поляка, його внуки, нашого сина, колись захочуть зробити, це можливо колись. Навіть немає такого поняття, що 18 років він може вибрати громадянство, не дивлячись на тому, де він народився. Ні, це теж неправда. У нього просто є місце народження Польщі. На цьому от все. Тобто він не отримає автоматичне громадянство? Ні, він не отримає автоматичне громадянство. Він отримає автоматичне громадянство лише коли хтось з його батьків отримає автоматичне громадянство. В нашому випадку, я думаю, що чоловік отримує швидше сталий побут, відповідно, чоловік подасться швидше на громадянство, і, відповідно, дитина отримує теж і сталий побут, і громадянство. А чоловік має польське громадянство? Ні, чоловік має карту тимчасового побуту на підставі роботи. Угу. Тоді він отримує карту резидента. Так, резидента, вибачаюсь, так, резидента. Добре. Ну і, в принципі, тут зрозуміло з цим. Угу. Ти зараз працюєш в салоні краси. Із так. Українок ти там лише одна працюєш, так? Давай почнемо з того, що я починала свої кроки в індустрії краси, скажімо так, дома, за столиком, так як, в принципі, більшість починає, тим більше в Польщі. Тут в Польщі. В Польщі, так. Моїми клієнтами це були мої друзі, подружки, подружки, подружок. Це все було так дуже печально. Я намагаюся не згадувати тих робіт своїх, ну, але всі ми вчимося. На жаль, зараз дуже легко. А ти хочеш почати майстром, ти пішов на курси, з нуля ти їх зробив, і ти ніби вже маєш поняття. Колись це все так дуже тянулося, чи сильно фінансів не було. Знову з тої сторони, що ти студент і сильно в тебе там мама з татом. Я не скажу, що вірить, ну не вірить, ну коли не платять великі гроші за твоє навчання. Економіки, тобто гандлю, маркетингу, ні, в інакші спеціальності, зачнемо з того, то це все сильно було так, а, доробиться. Там якісь і лаки куплялися подешевше, і лампи там ламалися кожен раз, було все таке. До чого я веду? І коли я хотіла вже виходити з дому, тобто кудись йти працювати, або орендувати місце, або закладати джавальність, або йти до когось в салон, я завагітніла. Відповідно, в принципі, по факту я не була, напевно, що нікому потрібна, навіть якби ми супер, бо крутим майстром би не була, мене затруднювати. Тому що я була б все рівно не стала. Це на якийсь період, а завтра в мене буде загроза, припустимо, мене покладуть в лікарню, і я не зможу приймати клієнтів. Я цей варіант не розглядала, тому я надалі працювала вдома. Так, це нелегально, так, це страшно, але треба було якось викручуватись, і так було. Вдалося, в принципі, це обійти. Так, багато хто, ті, які відкривають салони, всі умовчують того, що вони починали працювати вдома. Я це не скриваю, бо, в принципі, про це знає кожен. І потім, коли теж хотіла я вийти знову ж таки з дому, маленька дитина. Як би чоловік би не міг брати більшість вихідних на роботі, але все рівно дитина маленька, вона потребує маму, і це на тому крапка, і так повинно бути. Відповідно, я почекала, коли ти ніби повниться рік, він пішов в ясельки. І тоді я починала стартувати з виходу з дому. Ні? Я заклала джавальну, ще не реєстровану. Це окрема тема, і винайняла становисько. Тобто я працюю в салоні, маючи своїх сталих клієнтів, маючи свою апаратуру, свій автоклав, тобто стерилізатор, всі свої одноразову продукцію, лаки і так далі. Просто я лише користуюся столом, якимись тумбочками, які мені надав салон. Чому саме так вирішила ти зробити, а не відкрити діяльність в Польщі? Я розумію.
Діяльність, я зараз в тракті відкривання діяльності, але якщо ведеться мова за те, чому я пішла на оренду місця, тому що так направді не стати мені було би на вийняти кабінет. Нехай цей кабінет коштував би, може, в половину дорожче, ніж я зараз плачу, але по факту, знову ж таки, беремо, в мене маленька дитина. Для того, щоб сидіти і заробити на великий кабінет, мені просто треба сидіти від ранку до ночі. На даний момент я нікого затруднювати не хочу, тому що зараз з карантином, і з тим всім, взагалі, що відбувається в світі, і, в принципі, з майстрами. Я знаю, що на даний момент вже ще досить важко знайти нормального майстра, який або десь вже не працює, або не працює сам на себе, або вже не перегрівся на якомусь інакшому місці. От просто знайди людину, от вона тобі сіла, класно робить, заробляє тобі гроші і не збирається від тебе ніде йти, і все буде супер. Це є важко, тому я, в принципі, то внедрятися не хочу, вертаємося до того самого, у мене маленька дитина, яка потребує уваги. Поляки клієнти є? Полячки? Прошу? Полячки клієнти є? Більшість, більшість. Як вони відносяться до того, що ти з України? Ну, я точно впевнений, інколи в тебе вириваються українські слова. Як вони взагалі відносяться до того, що ти українка і робиш там їм, ну, дуже, напевно, важливі речі, бо для жінки, напевно, манікюр – це є дуже важливі речі. Польки спокійно. Часами я навіть прошу таку, я не в ідеалі знаю ту польську мову. В принципі, є такі слова, які ми можемо перековеркати на український, і, в принципі, ми їх коверкаємо на польський. Без цього ніяк. Без цього ніяк, сам розумієш. І відповідно, деколи навіть питаюся, скажу, якщо я говорю неправильно, то прошу мені поправити, ні? Вона добре, добре, добре. І так кожні 5 слів вона мене поправляє. Ну, але я так дотягуюся до якогось такого більш ідеальної польської мови, ні? Тобто це один з варіантів, як можна навчитися польської? Ну да, почни робити ногті, навчишся польської мови. Ні, нормально. Вони з повагою ставляться до мене, з повагою деколи, коли неправильно говорю слова. Я просто деколи чую, я собі уявляю ситуацію, бо я б розмовляла без якоїсь іноземки в себе на Україні на українській мові, і вона би коверкала так слова, я не знаю, як би я ставилась до того. А вони досить стримано і нормально на це реагують. Тобто, чи вони просто привикли до того, що у нас тут досить багато є, і, в принципі, теж них стереотип про українців буває різний. Вони потраплять на мене, на якусь інакшу дівчинку, взагалі, якісь... Спілкування з одним українцем, у них складеться класна думка про українців загалом, правда, ми робимо так. А десь натрапить на когось інакшого і скаже, ах, я твою мать, українці, та вони такі, та вона мені там кутикулу все порізала. Та а зустрічала таких людей? Ні. Ні разу? І, в принципі, казали, що от ми мали там знайомого, десь якийсь там Віктор, Войтик, хтось там, щось таке. Тобто всі якісь кажуть, що десь хтось мали знайомих українців, там, ой, в мене бабця знає російську мову. Я така, ой, та ви що, боже, це ж так класно. І не сидиш, їм підігруєш, тому що, в принципі, це клієнт, він завжди правий. І знала там російську, не знала, ну, але... Але от скажи, хто більше залишає тобі чайових, українці чи поляки? І українці, і поляки. Залишайте ті і ті. Так, тому що українці – це клієнти вже не студентки якісь, як були колись. Це люди, які, в принципі, тут живуть, працюють. Це молоді дівчата, але які працюють і, відповідно, мають вже гроші, щоб дозволити собі лежати навіть як 5-10, деколи 15 злотих чайових. Ти знаєш своїх конкурентів? Звичайно. А вони тебе знають? Я думаю, що так. Постійно за тобою слідкують. От я, до прикладу, перегляну твою сторінку в Інстаграм, я там майже про нігті нічого не знайшов. Ти як ти себе рекламуєш взагалі? Тільки знайомі знайомих і все? А ти побачив мою лише сторінку в Інстаграм, так особистий профіль. У мене є профіль, де є з нігтями. Тобто це є сторінка, вона має небагато підписників, близько 500 або 400. 400 або 500, бо щоб не збрехати. І так, та сторінка працює. В принципі, там теж таке радіо. Знайомий через знайомого через знайомого. Часами хтось новий записується по хештегу, десь там, бо їй вже срочно треба ногті. І часами їй срочно треба ногті, але в мене срочно терміну нема, то вона, ой, добре, а коли би було? Тобто, в принципі, так воно працює. На даний момент я ніякої реклами не давала, нічого не давала, бо я не можу стрибнути вище своєї голови. Якщо я приймаю в день обмежену кількість клієнтів, я не можу їх прийняти більше. Знову ж таки вертаємося, бо в мене маленька дитина, яка потребує забратися з ясельків, погодуватися, помитися, покластися спати. Я не можу її просто кинути. Я можу наняти няню, яка буде йти в ясля, забирати дитину з ясель, займатися ним, а я прийшла така в 9 вечора з роботи, він вже спить, себе помила, лягла спати і завтра пішла зранку на роботу. Ясля – це тобто дитячий садочок, правильно? Так, ясля – так, це жлобок. Добре. Це до 0-3. 0-3. І вони зараз в Польщі працюють, і ти можеш нормально собі дитину… Так, слава Богу, вони працюють. Я дуже переживала, що не будуть працювати, але так, вони працюють. І до якої ти години маєш вільний час? З якої до якої, щоб працювати? Ну, в середньому я відвожу дитину на 9-ту годину в садочок, десь на пів 9-ту, в 9-ті починаю першу клієнтку. Будні дні, тобто в мене 9-та, 11-та, перша в мене 100% є клієнти. Тобто це години для клієнтів, 100%, які в мене завжди є. І близько пів 4-ї, 3-ї, можливо, ну, залежить, як швидко я доїду, залежить, які корки, я забираю дитину в садочку. Коли чоловік є вільний в другу зміну,
Тоді або весь день він вільний, тоді я працюю від самого ранку до самого вечора. Тобто я працюю приблизно до 8 години, до 7 вечора. Бо є такі клієнти, в мене є сталі вечірні клієнти. Нових вечірніх клієнтів, на жаль, я не беру, тому що в тиждень в мене є 2-3 дня, тобто 2-3 вечірні години, які я можу взяти. І я знаю, що вони в мене завжди будуть забиті сталими клієнтами. І, на жаль, наприклад, якщо цього тижня в мене стала клієнтка не прийде, вона прийде на наступний, а цього тижня я запишу якусь нову, вона на наступний місяць захоче. А в принципі, по факту, в мене наступний місяць не буде для неї місця. Тому що ті якось там, розумієш. Коли ти відпочиваєш? На вихідні. І то, в суботу я зранку теж їду на роботу, бо чоловік, якщо працює зранку, я ще встигаю швиденько зробити з 8 ранку до тої 10 клієнтку. В 10 я приїжджаю і тоді провожу час з дитиною і відпочиваю, напевно, тоді, коли малий спить на обідній сон. А вдома ти працюєш? Ні, вдома ні. Вдома вже взагалі? Ні, взагалі. Жодного тобто, клієнта? Так, звичайно, я повністю перенеслася на салон. Ну, в принципі, так, якщо там інструменти. Так, то, так, мені без сенсу. Нерентабельно переносити. Ну, звичайно. Я почув, що ти їздиш машиною. От, так. Ну, у нас в Україні ще аж, ну, навіть в теперішній час не дуже так поширено, що дівчата їздять за кермом. Особливо в малих місцевостях. Як тобі вдалося придбати тут автомобіль, напевно? І взагалі ти маєш польські права чи українські ще? Ну, посвідчення. Почнемо з прав. Я маю українське посвідчення водія. В мене в планах вже висить 2 місяці, щоб я їх переробила на польський. А для чого? В принципі, для того, що я знаю такий слух, скажімо так. Я не знаю, чи це підтверджено, чи якби правді можна знайти в інтернеті цю інформацію. Польські права, українські права треба буде з наступного року, чи вже з цього року, перекваліфіковувати на польський. Щоб їх перекваліфікувати, треба буде здавати тест. Тест на водіння. І, тобто той Word, я сильно в польському не розумію приблизно. Тобто тест на водінні і тест в комп'ютері. І я боюсь, а на даний момент цього не треба робити. Не треба. Ти приходиш, заплачуєш якусь певну суму грошей, і вони тобі їх автоматично переробляють. Ні? І я хочу встигнути це зробити, бо я не впевнена, чи я все здам. Ну, цікаво, треба перевірити це. Я, це друзі, також не чув цього. Я чула таку інформацію, я не буду казати, що це правда, ну, але отаке я чула, і тому я хочу переробити ці права. Це з правами. З машиною. Машина мені, в принципі, я скажу, не була завжди потрібна. І я завжди чоловіку казала, ні, я не хочу їздити, мені не то, мені нормальну коляску, тут нормальні МПК. В принципі, завжди можна всюди в'їхати, нормальні доїхати. Автобуси. Нормальні автобуси, вони мені зовсім не перешкоджало. Ну, коли я знову ж таки вертаюся з того, перейшла на салон працювати, садочок нас лишився в старому районі, ми приїхали на новішу квартиру, у нас повністю все розкидано по місту. І по факту я би не встигала би їхати забирати малого, я би встигала би його забирати, але лише таксі. Таксі приблизно мені в одну сторону, назад вернутися коштувало б 45 злотих. Тобто кожен день видавати по 45 злотих на таксі, ми вирішили, що це трішки затратно. А якщо не таксі, тоді треба брати коляску, їхати автобусом, вертатись. Ну, це дуже багато таких зайвих рухів, в принципі, і які можна поміняти на інакше, час потрати на щось інакше. І, відповідно, чоловік зробив мені подарунок і на Новий рік купив мені машину. Ну, а ти кажеш, в тебе чоловік не заробляє мільйони. Ну, машину в Польщі також трошки тяжко купити, плюс платити за неї страховку і так все. Ну, ми купили страховку наразі. Ага, ну так. Наразі страховки із техоглядом. Тобто, ну, можливо, буде день більше, зможеш більше заробляти грошей, тому що вже літо незабаром. Ви за останніх, напевно, 2 чи 3 роки дуже часто переїжджали з одного помешкання на інше. У зв'язку з чим ви це робили? Ну, я просто не уявляю, скільки ви змінили приміщень? Ну, добре, так, якщо... Ні, ми нікого не кидали, ми зі всіма гарно розраховувалися, все таке. Просто ми весь час шукали чогось кращого. На даний момент житло взяти ми ще чекаємо того моменту, коли наступить той момент X, що ми візьмемо своє, але завжди хочеться чогось кращого. Ми ж жили на одній квартирі в передвагітністю. Був такий нюанс, що ми верталися, коли завітла на Україну. Ой, це дуже довга історія. Ну, по факту, ми вернулися назад. В Польщу, відповідно, зняли нову квартиру. Квартира була двохкімнатна. В одній кімнаті, вертаємося до того самого, я працювала. В другій кімнаті була наша спальня. Маленький ріс, і маленький не потребував стільки місця. Чоловік, наприклад, завжди з ним міг перебувати в спальні, і він собі там лежав і бавився. Коли малий почав повзати, відповідно, місця робилося менше, бо коли я працювала, я окремо працювала. Не було такого, що в мене там ходив чоловік з боку, дитина, мультики в мене тут грали, і тут клієнт сидить такий, ніби в гості до когось прийшов. Тобто, в принципі, я працювала вдома, але я завжди старалася зробити таку атмосферу. Майстер-клієнт, нехай це дім, ну, але якусь таку нашу атмосферу. І, відповідно, ми переїхали на більшу квартиру. І ця квартира була вже трьохкімнатна, де була одна кімнатка суто для мене, де я працювала. Вона така була світленька, біленька, одна спальня і кухня-зал. Тобто завжди, коли я вже працювала, чоловік завжди мав де бути з малим.
І коли я вже перебралася на салон, ми вирішили, що в принципі нам тої третьої кімнати не потрібно було. Ну, ми, в принципі, зараз теж живемо в трьохкімнатній квартирі, але з інакшими умовами кращими. Дешевше? Ні. Світліше? І так. Добре. Ну, це великий плюс. Я теж люблю багато світла, ну, але наразі ми вже проживаємо, певно, 2 роки на одному тому самому помешканні, коли я вже одружився своєю дружиною. Так, ми там проживаємо. Ну, і теж трьохкімнатна, але ми будемо з'їжджати на двохкімнатну, тому що... Дешевше. І так, по факту, не треба тої третьої кімнати. Так, я з тобою згоден. Ну, ми з перспективи дивимося на те, що малий буквально, я думаю, що ще півроку він прийде в окрему кімнату, бо він вже спить цілу ніч, відповідно, все-таки нам треба вже та кімната. Кухня-зал, спальня для батьків і спальня для дитини. Ну. До речі, друзі, от Настя займається манікюром, педикюром, так? Я вам залишу посилання на її основну сторінку в Інстаграм і на сторінку, там, де вона робить свою рекламу із тими нігтями, яку я не зміг знайти, але Настя зі мною поділиться. Ну, вона біографії є. Ну, я не шукав, значить, не так шукав. Так, погано шукав. Ну, і ви зможете перейти, написати їй будь-яке запитання, якщо вам, наприклад, буде щось цікаво, як можна здобути, наприклад, те саме навчання в Україні чи Польщі, але краще в Україні, так як нам Настя сказала, і тоді без проблем зможете займатися тією ж самою діяльністю на території Польщі і заробляти непогані гроші. Так. І якщо ви ще дітей не маєте, то зможете працювати дуже багато часу. Так, і то правда. Як можна вести господарську діяльність? Ти ж можеш вести господарську діяльність, так? Тобто бути підприємцем в Польщі? Так, чи тільки спілка? Так, я можу вести, тому що я є на карті тимчасового побуту на підставі об'єднання сім'ї. Угу. І закінчувала вищий навчальний заклад. А що це означає карта по об'єднанню сім'ї? Тобто ми приєднані з моїм сином, з нашим сином до карти чоловіка. Угу, добре. І що це карта тобі дає? Доступ до ринку праці. Але, в принципі, ця карта мені без того давала б доступ до ринку праці, оскільки я закінчила польський вищий навчальний заклад. Це дає мені відкрити єдноособову діяльність господарчу. Угу. І, наприклад, привілегії до отримати оплату на дитину і всякі-всякі речі. Тобто мені це все дає. Угу. І, на жаль, що і страховку це мені теж дає. Тобто ЗУЗ за мене платить робота чоловіка, але одне, що мені не дає, в ЗУСі немає складки емературної. Тобто мені на пенсію не нараховується. Угу. Тобто якщо моєму чоловік офіційно влаштований на умові праці, він отримує ці складки. Тобто в перспективі, коли він буде, якщо ми тут будемо жити, я надію, що все-таки ми будемо жити тут, а він буде отримувати пенсію, то за ці, припустимо, 3 роки він вже собі нарахував якусь там копійку, я цю копійку мати не буду. Ну, на жаль. Україна чи Польща? Польща. Польща. Ну, супер швидка відповідь. Якби була б можливість так само всім цим самим займатися, що ти зараз займаєшся, ти б вибрала Україну чи Польщу для постійного місця проживання? 2 роки тому сказала би, що Україну. Після того, коли ми вернулися в Україну і вернулися назад в Польщу, я можу твердо сказати, що це Польща. Часто їздити в Україну? Хотілося б частіше, але в мене в зв'язку з карантином, то відомо, як то є, то, на жаль, рідше. Але ви, коли проїжджаєте кордон, ну то ви не відбуваєте самоізоляцію, хоча ви не є громадянинами Польщі, але, або ж Унії Європейській, але ви не відбуваєте самоізоляцію, бо? В ту сторону ми не відбували самоізоляцію, тому що ми сказали, що ми не маємо 7 карток. І вам вдалося перейти? Так, ми не маємо 7 карток, і ми самі собі пройдемо тест і зробимо це. Буде мати тест із негативними результатами, ми не відбували. А назад, коли ми сюди верталися, ми не відбуваємо карантин на підставі того, що дитина учасніше в жбовку. А ми стаємо опікунами таке гуджетська. А ви щось показували? Так, ми маємо засвідчення з того, що дитина... Ну, не навчається, а як виховується в ясельках. Угу. І постійно, коли ви перетинали кордон, вам потрібно було це показувати? Ми їздили лише раз по цьому. Ага, під час раз, карантину. І, в принципі, вони сказали, що окей. Тобто... А свідоцтво про народження не потрібно було? Паспорт. Є паспорт. Тільки паспорт? Є паспорт, але так як дитина на чоловічому прізвищі, я на жіночому прізвищі своєму лишилася. У вас різні прізвища? Так. То питання виникає, чи ця дитина є справді, я до нього маю відношення, відповідно, в свідоцтві про народження пише, що його мама, я з своїм жіночим прізвищем, тато, чоловік. Тобто є якісь такі загвоздки, де нам всюди потрібно носити це свідоцтво, але це дуже рідко буває, в принципі, ні на жекам. Ну, то супер. Якщо не питали, бо інколи з прикордонниками польськими дуже є багато проблем для того, щоб їхати на територію Польщі, бо наші підписники пишуть постійно. Навіть це засвідчення не допомагає. Ви повинні гарно усміхатися.
і фліртувати. Але не всі можуть говорити польською мовою, бо є... Навіть українською, повір. Ну, я думаю також, що не українською розуміють. Але, блін, ну бувають деякі жінки, які їдуть, наприклад, везе свою дочку, і дочці 16 років на навчання. Ну, от зараз цей час людина їде по звичайному паспорту. Я скажу так, що прикордонники до кінця не мають цієї інформації. Вони говорять одне, потім говорять друге, потім десяте. В нас був випадок, коли ми верталися в Україну. Я їхала разом лише з дитиною в Україну, і разом я з ним і верталася. І я не хотіла вбивати карантин в Польщі, відомо, тому що, ну, маленька дитина, до мене було 7 місяців, і я, давай тому прикордоннику говорю, ой, та я той, та може якось можемо якось оминути, та такий хлопчик маленький. Каже, а чоловік в мене дайнобойщик, ну, вже придумало, що він десь там їздить, бо не буде кому зробити закупи і так далі. Він такий, та, ну, якщо, то може поліція вам робити закупи. Я кажу, та де, я кажу, ви що? А я кажу, ще груді годую, ви знаєте, яке мені треба збалансоване харчування, знаєш, ну, такого плану, то почала там накапати на той. Він такий, ну добре, а може пані якось там скінчила якось учельні? Я кажу, ну так. Він каже, чи може якийсь диплом? Я згадую, що в мене є фотографія диплому. Каже, так, зараз чоловіку наберу. Думаю, боже, якому чоловіку, він ж дальнобойщик в трасі. Ну він того не зрозумів. Він мені вислав фотографію того диплому, я йому показала. Він каже, ну добре, як пані є абсолвентка в польській учельні. Тобто я на той момент навіть не перебувала тою студенткою. Пані, ні бенджем ява та й кварантане. Ти навчалася, вже закінчила? Тобто закінчила, а він каже, диплом. Це був 2020 рік, а закінчила я учельню 16 липня, у мене диплом стоїть, 16 липня 2019 року, тобто це рік, а верталася в червні 20-го. Він каже, прошу пані, але то 19 рок. Я кажу, ну але пан повізь вже, чи мав диплом? Він каже, ну мам диплом, ні. І той. І він каже, ну добре, ну діть в машині. Я така сіла, така довольна, думаю, все, карантин не проходимо. Я договорилася, він виходить, каже, і до чого я веду? Я каже, є пані Цо, ну так, пані не бенджет бувати карантини, за взглядом на те, що є студентку, ну він не вписав як студентка, але Чецько є обивателем України і не є ані учнем, ані жовковічем, тобто він не ходить до яслів, і дитина буде відбувати карантину. І тобто, по факту, я коли сиділа вдома тих 10 днів, не 10, тоді було 14 днів на карантині, до мене приїжджала поліція і казала, «Дін добре, чи можу порозмовити з паном Давідом?» Я кажу, «Прошу, пан не може, бо дядько ще не розмовляє». Тобто це так виглядало, і це виглядало досить смішно, бо поліція приїжджала до маленької дитини, і я дзвонила до санепіду, я кажу, така ситуація, є студентку, ну вже так говорила, по факту, чому я не відбуваю карантин. Дитина тут причому 7-місячна, тобто взагалі. Вона каже, ну такі, от, якщо пограничник дав, тоді він врахував так за потрібне. Коли ми їхали з чоловіком буквально в листопаді в Україну, дзвоню я на границю і кажу, що така ситуація. Я ще хотіла спитатися, чи якщо двоє батьків студентів, ми мали такий план собі зробити студентами, ну це вже інакша історія, чи ми повинні чи дитина буде відбувати карантин? Вона каже, ні, ну то як, якщо батьки студенти, то як дитина може відбувати карантин? Я кажу, ну власне, кажу, я в червні верталася, і мені сказали, я верталася як студентка, а мені сказали, що дитина має відбувати карантин. Ха, хіба пані собі жартує? Ну, так тобто, до чого я веду? Прикордонники, вони до кінця не знають цієї інформації. Одні говорять так, другі говорять так. На кого попадеш, так і будеш мати. Ну, тому крапка. Тобто, в принципі, якщо ви знаєте, чим ви регулюєтеся, то треба мати видрук з офіційного їхнього сайту і казати, а згодні з таким артикулом я мам право в'їхати, бо моє дітське з таким віку, я є з тим опікуном, так як у дітське, я теж не відбував карантин, і от такі речі. Тобто, їм треба удоводнити. Не всі вдасться це зробити, хто не може показати цей артикул. Я розумію, але краще вже себе підготувати і до когось написати, і з кимось проконсультуватись, ніж приїхати на границю, правда? І все-таки поцілувати їм клямку, як то кажуть, ні? І вернутися назад додому в Україну. Витративши гроші на автобус. Так. Краще все-таки себе застрахувати навіть якимись такими речами, потратити на консультацію якісь тих пару злотих, наприклад, я думаю, що є люди, які консультують за гроші, які швиденько підберуть весь пакет документів, коли ти приїжджаєш, даєш, а вони не мають до чого придертись, правда? Мені здається, що це більш оптимальніше. Були якісь проблеми взагалі коли-небудь при в'їзді в Польщу? Ні. Жодного разу? Жодного. Тому що я завжди верталася як студентка, потім я верталася як дружина чоловіка, який перебуває тут легально. Тобто завжди в мене були класні документи, не класні, тобто завжди я ніколи не в'їжджала сюди по біометрії, скажімо так. А були якісь кумедні ситуації на кордоні? Були. Про які ти можеш розказати? Ні, то звичайно, нічого такого.
Це ще було до чоловіка. Я дуже часто їздила машинами додому. Тобто ми близенько живемо, 250 кілометрів від Жешова, це буквально зразу через границю. І ну, часто їздила кожні два тижні, ні? І завжди якимись попутками, щось. Я така любила з усіма порозмовляти, з одним фронтом, з другим фронтом. Вони завжди казали, давай лишайся з нами, тут по-друге будемо працювати. Ну, такого плану, ну, але було весело. Не пішла навчатися в прикордонну службу. Ну, хоча з того, що я дізнався, в прикордонній службі можуть працювати тільки громадяни Польщі. Так, це правда. З того теж я знаю, то так. Так, бо я маю знайомих українців, які навчаються прикордонній службі, і останнє інтерв'ю моє саме в тому плані було. Ну що ж, Настя, я тобі дуже дякую за тепле прийняття нас в гості. Будемо надіятись, що ти чим пошвидше відкриєш свою діяльність для того, щоб ми змогли ще раз до тебе прийти в гості. Ну і бажаю тобі на все найкраще дякую. І твоїй дитині. Дякую. Дуже дякую тобі за інтерв'ю.